Як ви бачите, росіяни навіть не бояться стріляти по місцям слави Другої світової війни. От, як ви бачите, снаряд прямо сюди опали. Постійні вибухи, зруйноване кладовище та домівки. Так зараз живе село Приморське Васильівського району. Було три прильоти по цьому селі. Останній приліт був біля пам'ятнику Другої світової війни. Росіяни прямо туди стріляють. Перебиті лінії електрики, як ви бачите. Сюди потрапило до дому мешканці. Вона потрапила до лікарні. Зараз досі там знаходиться. Окупанти поцілили і в місцеве кладовище. Одна з ділянок вигоріла вщент. Зруйновано надгробки, на багатьох можна побачити сліди від уламків снарядів, спалено хрести. Тут у нас все добре, так? Да? Да. Гуманітарки, магазини, робота на полі, пожалуйста, у нас є, робимо. Навіть попри обстріли, щоб уряд виходити і працювати? Працюємо, падаємо в рядки, якщо що. Міждорядку, все хорошо, все добре. Після чергового прильоту жити в рідному селі дуже страшно, говорить Любов Іванівна. Я була в місті, я на діаліз їздю через день. Я живу в дочки, а муж був сам вдома. І оце воно як бахнуло тут біля двору, а він тільки вспів одійти в сторонку. І осколок прямо в двері, пробив і двері. Ну, в общем, наробив і хату пробив, і гараж пробив. З села виїхало багато мешканців, натомість заїхала велика кількість переселенців, що тікали з-під обстрілів з Кам'янського, Оріхова, Степногірська та Степного, каже пані Тетяна. У нас тут багато домів, старики поумирали, а дітям не треба ці дома. Вот. Пустые дома, в общем, люди просто до председателя. Ну, кто в пустые, кто просто в семьи позаезжал, кто взял к себе, просто еще переселенцев, у кого место есть. Карина Галунова, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.